Товариство «Водоканал Карпат-ВІС» отримало від Берегівського РЕМу попередження про припинення живлення електроенергією об'єктів водопостачання та водовідведення. Причина – борги за світло у сумі 150 тисяч гривень. На даний момент борг «Карпат-ВІС» складає порядка 50 тисяч гривень, але цей борг склався не сьогодні, тобто це фактично тягнеться шлейфом, як і з червня місяця. Де в них була нульова проплата за електроенергію, і фактично 150 тисяч вони заборгували ще раз місяця. За два місяці вони, при тому, що вони мали поточні рахунки, вони оплачували борг ще за червень місяць. Ну, на даний момент вони 100 тисяч за два місяці, якби боргу вони погасили. Згідно з договором, РЕМ має право повністю відключити водоканал від електропостачання. А це означає, що більшість містян будуть сидіти без води в кранах. Але на такі радикальні методи в місті йти не будуть, заспокоює начальник Берегівського РЕМу. Ми маємо повне право відключати заборгованість електроенергії, так як є нашим споживачам. Йде мова про часткове відключення. Це є станції їхні перекачуючі, це їхня контора. Саме місто ми не залишимо без води, так як є ми теж споживачами їхніми на водопостачання, на водовідведення. За словами начальника водоканалу, ситуація з боргами сьогодні типова для міста після початку нового навчального року та великих свят. В першу чергу це тепер пов'язано з 1 вересня. 70-80% наших споживачів торкається, відправляли своїх діточок у школу і всі свої гроші віддали на відручки, до сумки і так далі. Так чи інакше, начальник водоканалу просить користувачів мережі водопостачання погасити борги, аби комунальне підприємство могло розрахуватися за спожиту електроенергію та сплатити податки. Інакше у місті будуть змушені провести масові рейди з боротьби зі злісними боржниками. Перед лічильником вставляємо йому шайбу, де він може на свої потреби, будемо так казати, щоб зварити суп або чай, десь набрати до 5 літрів води. Було, що перекривали канаційні стоки, це теж неприємно на третіх, четвертих, п'ятих поверхах, коли від тебе не брудна вода не уходить, не можеш користуватися туалетом, не можеш приймати душ. Водоканалу сьогодні залишилося сплатити 50 тисяч гривень боргу Берегівському РЕМу та податкові 160 тисяч плюс штрафні санкції за несвоєчасну проплату коштів.